Слава Україні! Хочу розказати вам про перископи, які виготовляє наша майстерня. Довжина 50 см, вага 300 грамів, пофарбований в камуфляжний колір, має скляні дзеркала, для захисту дзеркал обмотана плотною тканиною, а також для затемнення дзеркала, бо це дуже важливо для картинки. Перископ можна розібрати, якщо ви, наприклад, його впустили в бруд і вам необхідно почистити. Так ви маєте доступ до обох дзеркал, верхнього та нижнього. Всередині перископ пофарбований чорною матовою фарбою, щоб не блікував. Можна використовувати будь-яку збільшувальну оптику, монокуляр, приставити бінокль або оптичний приціл. Можемо виготовити будь-яку кількість в дуже короткі терміни. Замовляйте.